Почки будемо. Діагноз спинально-м'язова атрофія доньці поставили у рік і 3 місяці, розповідає батько Софії Олександр Коваль. До 8 місяців дитина розвивалася, ну, так як звичайні діти, тоді почали помічати, що ну, не з'являлася якби, опора на ніжки. Тобто, як ставиш дитину, то ну, тому якби не спирались на ніжки. Про цю хворобу ми не знали взагалі нічого. Почали питати лікарів, що робити туди-сюди. Якби ніхто нічого не може пояснити, так як. Ну, хвороба така доволі рідкісна, як в Україні. Після спілкування з родиною, у котрої була дитина з таким же діагнозом, вирішили лікуватися за кордоном, каже Олександр. Почали шукати державних підтримок по, якби, по направленню, по лікуванню даної хвороби ще поки не було. Перше, що зробили, це виїхали якби, в Польщу і для того, щоб отримати дану підтримуючу терапію, яку вона отримує один раз в 4 місяці, ну, і має отримувати на протязі всього життя. Через війну нині зусилля на збір коштів роблять за кордоном, розповідає Олександр. З часом якась сформувалась певна команда, яка нам завжди допомагала. Ну, скажімо, ми як в основному вели збір соцмережі, так, Інстаграм, Фейсбук, ну і паралельно ярмарки, ну, і зверталися до, в принципі, всюди там телебачення. Попробуємо щось наладити в Польщі, там дитина з дружиною в Польщі, вони щось там. Там також є декілька дівчат-волонтерів, які допомагають. Препарат необхідно ввести до того, як Софійка важитиме 13,5 кілограмів, каже Олександр. Зараз її вага 9,5 кілограмів. Окрім ваги, також ну, грає якби, проти нас час, так як Соні вже в липні місяці буде 3 роки. Ну і 3 роки, це, тобто в дитини вже формується якби, свій імунітет. А це даний препарат вводиться ну, шляхом крапельниці, і це є свого роду якийсь штучно виготовлений вірус. Тому чим раніше, тим краще. На даний час зібрано чверть необхідних 2,5 мільйонів доларів, каже волонтерка Тетяна Юзепчук. З 22 лютого по 11 березня зібрано 630 тисяч гривень. Це не є велика сума, але добре, що кошти надходять. На даний час зібрано 17 мільйонів гривень. Потрібно ще майже 50 мільйонів гривень. Всіх небайдужих людей, які допомагають Софійці, ми просимо продовжувати допомагати, незважаючи на вкрай складний час. За словами Олександра Коваля, усю суму необхідно зібрати до липня місяця, коли Софії виповниться 3 роки. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.